Відзнаки отримали найкращі. Восьмий рік поспіль в Дніпрі нагороджують за найсуттєвіші спортивні досягнення. Серед номінантів – титуловані атлети, провідні тренери і навіть події. Загалом 13 номінацій. Деталі заходу у наступному матеріалі. За восьмирічну історію конкурсу «Найкращі спортивні досягнення» відзнаки отримали понад 100 дніпровських атлетів. Серед них – олімпійські чемпіони і переможці чемпіонатів світу. Цьогорічний спортивний «Оскар» – масштабніший за попередні, кажуть організатори. Я сподіваюся, що всі бажаючі отримають і естетичне удовольствие, оскільки ми підготовили невеличкий сюрприз. Звісно, це буде свого роду шоу-програма. Цим сюрпризом стала пісочна анімація. Художниця зобразила всі види спорту, які номінувалися на конкурсі. Першим лауреатом став легкоатлетичний екомарафон – одна з найбільш грандіозних спортивних подій минулого року. Цікаво, що ініціатори заходу отримали приз і як найкраща федерація. Не менше оплесків дісталося і Денису Дуброву. Плавець, багаторазовий чемпіон Паралімпіади, переміг в номінації «Сильні духом». Найкращою командою року визнали баскетбольний «Дніпро». Завжди була мрія, щоб баскетбол був на одному рівні з футболом. Зрителей у нас прибавляється, у нас на кожній грі ви побачили повні зали, що не скажеш о футбольній арені. Тому має місце бути, що наша команда виходить на ведучу ігрову команду в нашому місті. Анастасія Коженкова – найкраща атлетка року. В 2016-му вона виборола бронзу першості Європи і стала четвертою на Олімпіаді. Без медалей в Ріо залишилися і дзюдоїсти, але цей вид спорту в Дніпрі розвивається дуже стрімко. Тому не дивно, що найкращим тренером року став Валерій Харламов. Награда, вона весома для спортсмена, і для тренера, і для федерації, і для колективу дзюдо. Другий рік поспіль в чоловічій номінації «Спортсмен року» не має рівних Богдану Нікішину, лідеру збірної з фехтування на шпагах. І хоча на Олімпіаді команда стала лише четвертою, попередній сезон для атлета завершився з медаллю першості Європи. Нагороду за Нікішина отримала його наставниця Ольга Маркіна. Конечно, в Олимпийский год это главный старт, и, естественно, все рассчитывали на него. Но не получилось. Продолжается у нас сезон, в общем-то, в разгаре международный. Сейчас он 7-й номер мирового рейтинга, а это очень сильно. Наразі Богдан Нікішин разом із збірною у Ванкувері. В найближчий вікенд наші фехтувальники стартують на Кубку світу.